Моємо от такі от бризговики фірмові Elegant. Ці бризговики польського виробництва. Вони універсальні. Зараз будемо ці бризговики встановлювати на автомобіль Opel Astra Classic. Це передній комплект і задній комплект. Ну, зараз побачите, як це все буде. Бризговики знайшли на сайті autogen.com.ua. Ну, як пишеться сайт, буде написано на самому відео, побачите. От, друзі, маємо сайт інтернет-магазину Автоген, магазин автозапчастин та аксесуарів, на якому ми знайшли наші дані на автомобіль Opel Astra Classic. Тут величезний вибір будь-яких аксесуарів до автомобіля. Можна вибрати по моделі автомобіля, по року випуску автомобіля. Все, що нам потрібно. Чи ті самі тюнінг, аксесуари, вітровики, мухобойки, чи можливо автоковрики в салон автомобіля, чи підкрилки, ну будь-що є на даному сайті. От як бачите, ціна і вибір. Можемо для прикладу знайти ті наші дані бризговики, які ми замовляли. Дивіться, тут є коврики, ну все, що треба, панель приборів, все, що забажає ваш автомобіль. От тюнінг автомобіля, решітки радіатора, ну будь-що. От нам підкрилки є. Давайте подивимося бризговики. Бризговики. Вибираємо марку автомобіля Opel. І вибираємо Astra G. От, будь ласка, бризговики. Дані бризговики, які ми замовляли. Тільки ось це український виробник. А це польський виробник, ті, що ми замовили та встановлюємо на наш автомобіль. От опис бризговиків, характеристики, який матеріал, ну і можна фото побачити, які вони в реальності. Як я вам і казав, вони гнучкі, дуже гарна резина, якісна. Ну і також дуже якісна форма відливу даних бризговиків. Ну що ще можна пошукати? От універсальні товари є. Можемо, наприклад, от фаркоп. Давайте знайдемо фаркоп для цього самого Opel Astra G. Opel Astra G. От вам, будь ласка, фаркоп. На седан, на універсал, на будь-яку модель автомобіля, як бачимо. От вам вибір на даному сайті. По кузову також багато різних аксесуарів, по тюнінгу багато всього. Так що, друзі, заходьте на сайт autogen.com.ua, вибирайте модель свого автомобіля і шукайте товар, який вам необхідний на той момент, коли вам треба. Ще раз раджу вам сайт autogen.com.ua. Це дійсно гарний сайт для вашого чотириколісного друга. Заходьте, вибирайте, купуйте та насолоджуйтеся вибраним, купленим вами товаром. Тож, приступаємо до встановлення
наших даних брезговиків на автомобіль. Зараз подивимося, яка комплектація йде. Набір передній, набір задній. От. Набір ось. Набір кріплення, саморізи такі. До речі, самі брезговики є матеріал резина. Дуже якісна, гарна резина. От дивіться, от вони гнуться. От так можна зігнути. І тут є маркування на них. Дата виготовлення, як бачимо. Зараз покажу. От дата виготовлення. І маркування стандарту. Оце такий комплект. І ще один комплект також. От як бачимо, дивіться, якість гарна. Нема ні косяків, ні пупиришок, ні хвильок, нічого. Вилито рівно і добре. До речі, брезговики виготовляють вже більше 8 заводів, а можливо навіть вже й більше. Ну, знаю, що виробляли 8. Найдорожчий і найкращий – це один завод в Польщі, який виготовляє от іменно дані оці брезговики. Також ще є непоганий аналог, також польський завод, але вони вже йдуть твердіші. Далі виробники Китай, Туреччина і Україна. В Китаї роблять 4 заводи, і вони по якості можуть бути будь-які. Ніколи не вгадаєш, які прийдуть. Або тверді, або м'які, або заливка отака криво-хвиляста. Якщо крива заливка, ну, ми їх тоді вже не поставимо на автомобіль. Ще один завод є в Україні. Там якість резини непогана, вони м'які. Також і взимку, але сама форма і заливка в пупиришках то корява, то ще якась, ну, дешевші є аналог китайський. Ну, але Китай є Китай. В інтернеті багато продають брезговиків, але ніхто повністю не каже всієї правди, хто виробник. Зазвичай пишуть, що типу Польща, рідко хто возить польські брезговики. У всіх упаковка одинакова, хоч будь це Польща, будь це Китай, Україна, ну, але якість, саме розумієте, в кого буде краще. Форма одинакова і упаковка одинакова. Ну, зараз будемо приступати до встановлення даних брезговиків. Щоб встановити задні брезговики, треба зняти задні колеса. Знімаємо старі огризки. Ну,
для порівняння. Той з тим. Ну правильно, той гачечок якраз оце вони і є. Це пластиковий старий був, чи це резиновий? Чого? Це теж резиновий. Теж польський? Я не знаю. От маємо закріплений брезговик. Елегант. Резиновий, гарний брезговик. Ну, з зняттям колеса 10 встановлений на праву сторону заднього колеса. Автоген.com.ua виробники металевих порогів на всі авто. Також на сайті є сервіс підбору підкрилок на рідкісні авто або авто, де підкрилки коштують дуже дорого. Ну, магазин автоген.com.ua нас попереджав, що наперед брезговики можуть не так легко ставати, як назад. Назад він не підходить ідеально. Наперед треба поморочитися.
на більшість авто вони стануть дуже добре. А от з квадратними порогами, так як оце в нас, треба буде погратися. В більшості автомобілів, у кого круглі пороги, вони стають ідеально. Ну, у нас поріг квадратний. Тому ми поставили задні, а з передніми будемо думати, як їх поставити. Так що, друзі, заходьте на сайт autogen.com.ua. На цьому сайті великий вибір підкрилок, брезговиків. Також цей сайт займається виробництвом металевих порогів на всі авто. От як стали назад брезговики задні на Opel Astra Classic. Стало ідеально, ось дивіться. Просто ідеально. От такий вигляд мають брезговики. Вигляд ззаду. Стоять ідеально. Наш кіт пішов перевіряти якість виконаних робіт. Я думаю, якість задовольнить не тільки мене, але й інших власників автомобілів, котрі замовлять універсальні брезговики Elegant. Марка Elegant. Польський виробник.